Українці дедалі активніше долучаються до боротьби за чисте довкілля. Відтепер сортоване сміття на переробку приймають не лише спеціалізовані компанії, а й магазини. Відходи можна відтепер здати і в одній із торговельних мереж. Приймають пластик, метал, папір і не безкоштовно. На картку нараховуються бонуси, на які можна придбати продукти. В середньому на одного українця припадає 350 кілограмів сміття на рік, а близько 5% території України вже займають сміттєзвалища. Цифри жахають, однак мотивують діяти. Одна з мереж продовольчих супермаркетів встановила першу в Україні станцію з прийому вторсировини. У моїх руках паперовий кошик, скло, пластик та металева бляшанка. Усі чотири види сировини можна здати тут на переробку. За кожен кілограм вторсировини вам нараховують бали на картку. За них можна скупитися. Якщо це бумага і пластик, це 600 балів. 700 балів, якщо це метал, і 150 балів, якщо це скло. Один бал дорівнює 1 копійці. Тож, наприклад, за кілограм пластику ви отримаєте 7 гривень. Протягом місяця я проводила соціальний сортувальний експеримент. Я просто зважувала всю упаковку, яку продукує моя родина. І скло, і папір, і пластики, і метали. І вийшло, що ми збирали вторсировини на 62 гривні. Щоб здати упаковку, вона має бути чистою, без залишків продуктів. А ще її треба сплющити. Сировину відсортовують та віддають переробникам чи виробникам. Я сортирую уже какое-то время, вот у меня якобы должен быть опыт, но все равно вот у меня остался мусор, который нельзя переработать, и я его заберу с собой. Деякі види пластику не переробити – це полістирол, ПВХ та полікарбонат. Саме з них роблять одноразовий посуд, упаковку для кондитерських виробів, олії чи йогуртів, клейонку та флакони. А от придатна до переробки вторсировина перетворюється на нові товари. Веста Соболь, Дмитро Климчук, Факти, ICTV.